шанувальники та шанувальниці філософської думки. Дозвольте зупинитися на філософських поглядах та уявленнях видатного українського мислителя, поета, художника, борця проти царизму і кріпацтва Тараса Григоровича Шевченка. Дати життя його припадають на 1814-1861 роки. Народився Тарас Григорович в сім'ї кріпака. У 1838 році був викуплений у поміщика. У 1846 році вступив до таємної організації Кирила Мефодіївське братство. І в 1847 році був заарештований та відданий у солдати. Знаходився у засланні в казахстанських степах до 1857 року. Головні літературні твори Тараса Григоровича – «Сон», «Кавказ», «Заповіт» та інші. Онтологічні погляди Шевченка. Онтологічні погляди Тараса Григоровича Шевченка носять антропологічний характер. Природа в його світогляді є щось підрядне людині, резонатор людських відчуттів. Вона відгукується на усе, що діється в серці людини. Відзеркалює духовне життя людини в наглядних образах і символах. Людина прагне гармонійної єдності з природою, землею, де частини зливаються в єдине ціле. Гносеологічні уявлення Тараса Григоровича. Тарас Григорович Шевченка був не тільки романтиком. Його гносеологічні уявлення мали міфологічний і реалістичний відтінок. Його творчість дихала символами. Він слідував силі правди. Його світогляду притаманна міфотворчість. Міф постає поєднанням аналітичного та синтетичного методів викладання інформації. Методологічні позиції Тараса Шевченка. Методологічні позиції Тараса Шевченка полягають у його своєрідному ставленні до минулого та майбутнього. Минуле – це передусім події, традиції, які були пов'язані з визвольною боротьбою українського народу проти своїх поневолювачів, соціального рабства, національного гнобленого. Методологічні позиції Шевченка є певною мірою плюралістичними, оскільки в них має місце органічне поєднання монізму і дуалізму, деїзму і пантеїзму. Проблеми людини. Проблеми людини у творчості Тараса Григоровича Шевченка є єдино можливими, тобто недостатньо сказати, що вони є домінуючими. Вони цілком володіють серцем мислителя. Людина у Шевченка
постає як образ Божий. Вона багата внутрішнім змістом, одинакова в добрі та злі. Людина – центральна фігура історії, будь-якої історичної події. Весь світ, його барви залежать від того, що переживає людина. Через інтенсивний автобіографізм витворюється все, що оспівується поетом. Проблеми суспільного розвитку. Проблеми суспільного розвитку Шевченка розглядає з позиції критики кріпацтва, царизму, соціальних та економічно-політичних порядків самодержавно-кріпосницької Росії, небаченого гноблення народів, причин відсталості самої Росії. Тарас Шевченко вірив у світле майбутнє українського народу, яке пов'язував з таким суспільним і політичним ладом, який забезпечить свободу народу. Ідеалом такого політичного устрою він розглядав Федеративну Республіку на зразок Сполучених Штатів Америки. Аксіологічні принципи Шевченка. Аксіологічні принципи Тараса Григоровича Шевченка пов'язані з його розумінням природи людини як найвищої цінності у всьому світі. Основою людської гідності він визнавав милосердя Бога. Ісус Христос – захисник гноблених, виразник їх потреб, інтересів, цілей та ідеалів. Особливо Тарас Шевченко шанував рідну мову, яку розглядав в якості найвищої духовної цінності, закликав навчатися чужого і не цуратися свого. Праксіологічні орієнтири Тараса Шевченка. Праксіологічні орієнтири Тараса Григоровича Шевченка простежуються в усіх його творах. По-перше, Тарас Шевченко – борець проти всього, що гнітить людину. По-друге, він геній і пророк, який був провісником свободи, виразником почуттів єдності і дружби народів, які стогнуть в кандалах, тобто поневолених народів Російської імперії і усього світу. Висновки до Тараса Григоровича Шевченка. Шевченко – антропологічний реаліст. Світосприйняття природи детермінується в його уявленні людськими почуттями. Друге. У гносеології Шевченка, як мислителя та поета, дивовижним чином поєднуються народна мудрість, міфологія та релігія. У методологічних позиціях Шевченка органічно поєднується монізм, дуалізм і пантеїзм, певною мірою плюралізм. Людина, селянин, кріпак, бунтівник – центральна фігура
в творчестве Шевченко. Шевченко – борец за волю, справедливість, світле майбутнє українського народу і всього людства. Основою людської гідності Шевченко проголошував Бога. Ісус Христос – захисник гноблених. Тарас Григорович Шевченко – борець проти гніту і несправедливості, виразник єдності і дружби гноблених народів. Дякую за увагу. До побачення. На все добре.